Вот там вот прямо. Вон метка, видишь? Метку видишь? Бажаю здоров'я, шановний. Вас вітає лейтенант СБУ. Дістав посвідчення, показав речей, не передаючи в руки. Закрив посвідчення, поклав в кишеньку. То підозрюєтесь з державним розшуком. Слава, не дайте свій паспорт. Шановний, ви тут? Шановний, ви тут? Шановний, ви тут? Шановний, ви тут? Сейчас погоди,